Вітаю, шановні лучани, шановні жителі громади. Оперативна інформація станом на 9 годину ранку. Дякувати Богу, ніч пройшла спокійно. Вчора пізно ввечері було декілька спрацювань системи оповіщення, однак вночі не спрацьовувала вона, було без обстрілів. Дякувати Богу. Сьогодні всі комунальні служби, що підтримують поточну життєдіяльність міста, працюють в штатному режимі. Громадський транспорт працює в кількості 87 автобусів і 30 тролейбусів. Сьогодні на другий маршрут вийшов новий перевізник, нові автобуси великої пасажиромісткості, екологічного стандарту Євро-5. Продовжується налаштування обладнання сіті-карт. Ви бачите, що некоректно поки що працюють інформаційні табло, не працює додаток, який показує рух громадського транспорту. Як тільки завершаться ці роботи, які пов'язані у зв'язку із вивезенням серверного обладнання сіті-карт з тих міст, де здійснюються обстріли, одразу запрацює все запрацює нормально. Щодо вчорашніх подій в центральному універмазі нашого міста, за повідомленнями Державної служби надзвичайних ситуацій, це не є хімічною атакою, це є звичайна побутова річ. За попередньою інформацією, в одному із магазинів дезінфікуючою речовиною обробляли одяг і була підвищена концентрація цієї речовини, тому і цей запах їдючий розповсюдився по магазину. Однак адміністрація одразу евакуювала людей. Сьогодні працівники ДСНС спільно з обласним лабораторним центром будуть проводити заміри повітря в центральному універмазі, після чого вирішать, чи можна відновлювати роботу. Буде про це повідомлено додатково. Хочу сказати, дивлячись на те, що йде війна, у нас продовжується реалізація проєкту ЗІБРР. І ви знаєте, що ми за минулий рік і за попередній час ми встановили 254 індивідуальних теплових пункти в багатоквартирних будинках нашого міста. Це дає можливість людям економити доволі суттєво на опаленні. І минулого року восени були домовленості з Євробанком про те, що нам додадуть ще ІТП, вони даються безкоштовно, це є грантова програма. І ми отримали безкоштовно ще 76 індивідуальних теплових пунктів. Вони будуть встановлені на будинках, які підключені до котелень по вулиці Арцула, Декабристів, Воронихіна і Відродження. Також будуть встановлені індивідуальні теплові пункти на окремі будинки в мікрорайоні ЛПЗ. Все це відбувається безкоштовно для мешканців, і мешканці будинків, де встановлено ІТП, зможуть суттєво зекономити на коштах, які вони платять за опалення за рахунок скорочення споживання енергоносія. Хочу сказати, що вчора в соціальних їдальнях було прохарчовано 1053 вимушено переселених особи, з яких 902 людини – це дорослі і 151 дитина. Нагадую про те, що працює в нас від учора третя соціальна їдальня в мікрорайоні ЛПЗ. Вона працює на базі столової 24-ї гімназії, вулиця Станіславського, 52А. Просимо вас відвідувати цю столову. Ті вимушено переселені особи, які проживають в цих мікрорайонах, в мікрорайоні ЛПЗ і суміжних, просимо звертатися для того, щоб вам було зручніше добиратися до соціальної їдальні, не їхати в центр 4-ї гімназії або в 26-ту школу. Вирішили відкрити там. На цю хвилину в мене все. Всім бажаю гарного і спокійного дня, гарного спокійного вечора. Тримаємось, віримо в перемогу і віримо в Господа. До зв'язку.